Дивіться, я запитаю вас, а що ви робитимете, тому що ви самі говорите, що велика ймовірність, що вас посунуть з посади. А хто прийде на вашу посаду, як ви думаєте? Поки що дуже важко сказати, власне. Кабмін призначається, треба, Кабмін щоб Рада... призначає, так, щоб Рада сформувала новий Кабмін, і відповідне рішення було Кабміну. Хоча він нещодавно почув цікаву інформацію про якісь там глобальні реформи в системі органів влади, які передбачають навіть можливу ліквідацію Міністерства культури. Тобто бачимо такий дуже широкий розмах нової влади в реформуванні. Очевидно, що можливо буде мова йти про взагалі ліквідацію інституту в контексті цих всіх реформ. Хто би мав бути замість мене, за умови, що інститут залишається, сказати дуже важко, тому що в теперішній команді, яка є на Банковій, ті, які, очевидно, візьмуть більшість у Верховній Раді, мається на увазі «Слуга народу», взагалі тема гуманітарної політики, культури абсолютно не артикульована. Ми в ряди годи чуємо від них дуже дивні якісь заяви там про російську як регіональну мову і так далі, але якогось речника питань гуманітарної політики в них досі немає. Це питання замовчується, очевидно, свідомо це робиться, тому що побоюється, що виявлення якихось чітких позицій щодо гуманітарної політики може розколоти такий досить віртуальний електорат «Слуги народу», тому що так чи інакше там є люди, які бачать в «Слузі народу» чи то про європейську силу частину і про українську, а частина бачить про російську силу в ній. І очевидно, що якраз питання гуманітарної політики можуть досить чітко проявити. Ну, не про російську, давайте виправлятися, а близько ментально, як наслідок або спадщина Радянського Союзу. Ну, про російську, про радянську, що... насправді воно досить близьке. Тобто, звичайно, я про російську нічого не чув, чесно кажу. Ну, а захист російської як регіональної – це що? Ні, це можливість надання, спілкування і так далі, і тому подібне. І очільник партії Разумков, ви ж знаєте, говорить, що я буду говорити російською, поки окупованих Донбас. Дуже, тобто... і я теж вважаю цю позицію абсолютно проросійською. Проросійською? Проросійською, а як же? Ну, а чим російська мова Разумкова може завадити російській окупації? Крім того, що довести черговий раз окупанту, що на іншій території України теж є наші люди, яких можливо доведеться визволяти. Ми прекрасно розуміємо, що для Путіна мовне питання це питання зброї. Так, ми прекрасно розуміємо, що для Путіна наявність російськомовного населення це привід втручатися в українські... І національно свідома Галичина, і ще його це як під російську попсу, сорі. Це після початку війни. Я це бачив і чув на власні очі і вуха. Ну, але як це пов'язано з необхідністю надання якогось статусу? Я не сказав, що надання. Я вам кажу, що це є. І в Ужгороді тим більше є. Ви це знаєте, напевно. Я це знаю, так, але це не означає, що з цим треба миритися. Там Франківський ваш виглядає, як там Біла Ворона і Тернопіль.